Добрий день! Сьогодні 28 липня. Всі українці вперше відзначають День Української Державності. Це свято встановлене указом президента України Володимира Зеленського 24 серпня 2021 року, який він урочисто підписав під час промови до 30-ї річниці Незалежності України. І ми починаємо відзначати День Української Державності. Цього дня ми святкуємо утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та хрещення Русі. Ми маємо пам'ятати і розповідати нащадкам про шлях розквіту та боротьби українського народу за незалежність, про становлення нашої держави. А синдром меншовартості всього українського, який, до речі, був створений штучно і століттями нав'язувався нам з боку Росії, ми маємо залишити в минулому. Ми – українці. І пишаємось цим. В Україні неймовірно гарна природа та родюча земля. Співуча мова, добрі та гостинні люди. Цікаві і різноманітні традиції та звичаї. Ми розвиваємося і надалі будемо розвиватися. Та нікому не дамо відібрати свою землю чи свободу. Ще за часів козацтва і до сьогоднішніх днів ми неодноразово доводили, що українці незламні. В цей день ми дякуємо усім тим, хто боронить нашу державу. Дякуємо усім, хто оберігає та поширює культурні традиції, хто в час, коли йде не тільки війна на фронті, а ще й потужна інформаційна війна, все одно залишається патріотом своєї країни. Вітаємо вас з Днем Державності України!